Мої вітання. Сьогодні п'ятниця, 3 жовтня. Чим жила Вінниця цього дня? Дивіться у вечірніх новинах сьогодні у випуску. Чого бажаєте? Якості. Прокурорський біг хабарникам. Найцінніше в підвал. Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей – так назвав свій проект «Світовий банк». Його з 1 січня 2015 року почнуть реалізовувати у Вінниці. Про це сьогодні розповів представник Міжнародного банку реконструкції та розвитку Пауло Карло Беллі. Проект має три складових – це поліпшення якості медобслуговування у закладах первинної медико-санітарної допомоги в напрямку профілактики серцево-судинних захворювань, підвищення рівня невідкладної допомоги та будівництва регіонального центру серцево-судинної хірургії. Тобто поряд з лікувально-діагностичним центром серцево-судинної патології, який працює на базі кардіологічних відділень першої лікарні, з'явиться новий корпус. Це дасть можливість обслуговувати пацієнтів з усієї області. Проект розрахований на 5 років. Коштує він 35 мільйонів доларів. Загалом ми отримали пропозиції від 22 регіонів України, і Вінницька область – одна з 5 регіонів, які отримали великі обсяги фінансування. Це значить, що вінницька команда провела хорошу роботу. Але складнощі починаються саме зараз, коли починається практична реалізація цього проєкту. Тому що ми маємо протестувати себе на предмет здатності його реалізувати. Обласний бюджет взяв на себе зобов'язання щодо підготовки юридичної особи і фінансування її, даної юридичної особи, для того, щоб був суб'єкт, з яким можна було б далі співпрацювати. В рамках програми «Сервіс по-вінницьки» вже вкотре проходить тренінги для представників сфери послуг, зокрема керівників ресторанів, кафе та магазинів. Організовує їх Департамент адміністративних послуг Вінницької міської ради. На черговий безкоштовний тренінг охочих зібралось близько 30. Його тема – ефективні продажі. Разом з підприємцями навчалась наша Марина Микитенко. Семінари, конференції та тренінги проходять в рамках програми «Сервіс по-вінницьки». Проект почав працювати з травня цього року. На 6-й практичний курс зібралось майже 30 бізнесменів. Основна мета, ясно, щоб підняти обслуговування до європейського рівня. В рамках програми все навчання безкоштовне. Його у Вінниці проводять тренери відомих консалтингових компаній. Викладають не теорію, а практику якісного сервісу. Сюди запрошені представники кафе, піцерії, ті, які потребували. Запрошені магазини, хто виявив бажання повчитись, кому була така необхідність розширити свій кругозір. Цього разу підприємці зібрались на тренінг ефективних продажів. Зізнаються, професійних знань і їм не вистачає. Здебільшого спираються на власний досвід та інтуїцію. Хочеться улучшити нашу торговлю, хочеться вчити своїх робітників гарно обслуговувати клієнтів, гарні продажі, щоб були, інтенсивні продажі, щоб були. Хочеться радувати нашу Вінницю нашими магазинами, щоб у нас магазини були самі найкращі. Фахівці стверджують, не завжди ефективність залежить від маркетингу чи піару. Досить часто першу скрипку у побутовій сфері грає якісний сервіс. Продажа взагалі, да, це емоціональний процес. Ми покупаємо якісь речі або продукти на емоціях, а потім оправдуємо логікою вже позже. Да? І дуже добре себе убеждаємо в тому, що це дійсно та річ нам потрібна була. Вот, поэтому от того, как нас обслужили продавцы или официанты в ресторане, зависит и их будущее, то есть будущее бизнеса. Для оцінки якості обслуговування експерти використовують метод «таємний покупець». Перевіряють заклад в три етапи. Первый – тайный покупатель – это человек, абсолютно не знающий правил и стандартов данной компании и вообще не понимает, да, какие должны быть стандарты прописаны. Он видит, слышит и пишет то, что чувствует. Было ли ему комфортно здесь, в этих стандартах, в этих правилах. Это все он прописывает в анкету. Менеджер по проектам читает анкеты, прослушивает аудиозапись обязательно, сравнивает со стандартами и оценивает уже согласно стандартам. То есть двойная оценка. И плюс отдел контроля, который контролирует качество выполнения этой работы. Тренери впевнені, якщо бізнесмени дослухаються до їхніх порад, то сервіс якісно покращиться і кількість їхніх клієнтів значно зросте. Головними недоліками вінницької побутової сфери називають неуважність працівників до відвідувачів. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».
38 випадків корупції вивела прокуратура області за цей рік. До суду вже скерувало обвинувачення співробітників одного із лісгоспів Вінниччини. За незаконну вирубку дерев своїми діями вони завдали шкоди державі на суму більше 1 200 000 гривень. Також прокурори викрили бюджетні розтрати. Чиновники Браїлівської селищної ради замість як відремонтувати систему опалення дитсадка, реконструювати мережу водопостачання семи вулиць і власну будівлю, кудись поділи 300 000 гривень. Зафіксували і 13 випадків хабарництва. Наразі у одній зі справ фігурує суддя міського суду. За те, що винесе позитивне рішення, він начебто вимагав у головного лікаря хабар у 100 000 доларів. На гарячому піймали і освітянина. За вступ абітурієнта він взяв винагороду 10 000 гривень. Загальна сума отриманої винагороди становить, якщо бути точним, 58 400 доларів США у 13 провадженнях і 53 500 гривень. Я не можу коментувати, чи мало це, чи багато. Якщо у вас є якісь відомості про існуючі тривалі кримінальні правопорушення, можливо, і таке інше, ми готові таку інформацію у конфіденційному порядку отримати, прийняти її в роботу і дати належну правову оцінку. Крім того, у прокуратурі розповіли, що увесь цей час не залишаються осторонь воєнних подій на сході країни. Її співробітники зібрали кошти та придбали бійцям термобілизну і тепловізор. На рахунок Міноборони прирахували 94 000 гривень, а більше 85 000 на придбання обладнання для військового шпиталю. А тим часом правоохоронці у Немирові на збуті марихуани впіймали 29-річного чоловіка. Оперативники з'ясували наркотики, він перепродує, придбав їх у 26-річного місцевого жителя. Правоохоронці провели обшук у селі підозрюваного. Там вилучили майже 400 згортків з травою та 2 пакети з нефасованим зіллям. Загальною вагою близько 5 кілограмів. Обидва наркоторговці затримані. А де ви брали наркотики? Вирвав коло 4-го Парківського. 300 щось пакетиків в бумазі і в пакеті. Було трохи. Порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 307, а саме збут наркотичних засобів. Санкція статті, якого передбачає позбавлення волі у вигляді до 10 років. У другій частині програми ви дізнаєтесь про таке. В Румунію безвіз. Важко в навчанні, легко в бою. Найдешевші та найдорожчі дні на «Укрзалізниці». Українці їздитимуть в Румунію без віз. Щоправда, лише ті, хто живе в прикордоні з цією країною зоні. Відповідну угоду підписали прем'єр-міністри країн Арсеній Яценюк і Віктор Понта. За попередніми підрахунками, скористатись безвізовим режимом зможе близько 500 000 громадян. Раніше подібні угоди вже були підписані з Польщею, Словаччиною та Угорщиною. Загалом безвізовий режим з ЄС планується зробити для всіх громадян. Для цього Україна має виконати свої зобов'язання перед Євросоюзом, ввести біометричні паспорти та вдосконалити систему контролю на кордоні. Сьогодні з прем'єр-міністром Румунії ми підписали угоду про малий прикордонний рух. Тепер, відповідно до цієї угоди, майже 500 000 українців, які проживають в 30-кілометровій зоні на кордоні з Румунією, можуть безвізово їздити до Румунії. І навпаки. Наша регіональна єдність дуже важлива для економічного розвитку, стабільності і безпеки в цьому регіоні. Майже 3 000 000 гривень на українські мас-медіа. На українські медіареформи таку суму виділили Рада Європи та ЄС на зміцнення інформаційного суспільства. Проект передбачає технічну та експертну допомогу у 3 секторах – медіа, захист персональних даних та інтернет-управління. ЄС також профінансує суспільне мовлення і освітні онлайн-програми про права людини. Проведення медіареформи є одним із зобов'язань України перед Радою Європи в рамках виконання угоди про асоціацію. Проект триватиме до січня 2015 року. До того часу в Україні має з'явитися суспільне телебачення. Працівники культури готуються захищати свої скарби. На території Вінницького музею Михайла Коцюбинського облаштовують бомбосховище. Майже 200-літній погреб музейники побілили, завантажили найнеобхіднішим. Все власним коштом. Навіщо це їм потрібно, дізнавалась Тетяна Орлова.
Бомбосховище облаштовують у Вінницькому музеї Михайла Коцюбинського. У погріб, що дістався у спадок від письменника, працівники зносять воду, свічки, сірники, яблука та горіхи із музейного саду, а ще аптечку та сокиру. Кажуть, на випадок, якщо доведеться вибиратись з-під завалів. Сухий спірт, щоб можна було на ньому щось розігріти. Ну, електрики там не буде, у нас фонарик ось дає, радіо будемо слухати, як тут наверху, якщо в случаї чого. Температура у погрібі стала 10-15 градусів, тож теплі речі теж знадобляться. Сховатись у приміщенні розміром 3,5 на 4 метри мають 12 працівників музею. Кажуть, прихистять і відвідувачів за потреби. Врятувати хочуть і найцінніші музейні експонати – картини, особисті речі Коцюбинського, раритетні книги. У нас їх в реєстрі до 50 штук, от їх треба забрати. І місця мало забрало, але я знаю, що вони були б сховані. Приміщення музейники облаштовують власним коштом. Кажуть, аби скористатися грошима спецрахунку, потрібно надто багато часу. І все ж сподівається, що бомбосховище їм не знадобиться. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Освітянський загал міста привітали з професійним святом. Урочистості, що відбулись у міському палаці мистецтв «Зоря», розпочалися з молитви за Україну. Музикальну композицію виконали вихованці центру «Барвінок». Цього дня відзначили майже сотню педагогів. Серед них – директори шкіл, вчителі, вихователі дитячих садочків. Від мерів вони отримали грамоти та премії. У своїх вітальних словах виступаючі наголосили на найважливішій місії вчителя – не лише дати знання, а й виховати патріотів. Я думаю, що кожного з нас були вчителі, яких пам'ятаєш все життя, а по яких взагалі нічого не згадаєш. Я хочу вам всім побажати, щоб ваші учні завжди вас пам'ятали. Дякую вам за вашу роботу. Бажаю вам здоров'я, радості, благополуччя, гарного настрою і, саме головне, миру. Слава Україні! Важко в навчанні, легко в бою. Цього тижня вінницькі міліціонери та рятувальники тренувались кожен на своєму полігоні. Правоохоронці стріляли, в рукопашну ліквідовували нападників та працювали групами, відбиваючи напад. Надзвичайники ж гасили умовні пожежі, виносили людей із задимлених підвалів. Зазначають, навчання в нинішній ситуації їм вкрай потрібні, адже співробітники відомств весь час на передовій в зоні АТО. Ірина Дідух продовжує. Обласне управління міліції перевірили на боєздатність. Навчання провели на військовому полігоні. Офіцери збирали та розбирали автомати, стріляли по мішенях та відпрацьовували роботу в команді. На Буревному сході вже побувала майже тисяча вінницьких правоохоронців. Там вони забезпечують громадський порядок, а повернувшись додому, тренуються. Зізнаються, в зоні АТО на роздуми часу немає. Злагодженість дій рятує життя. Що дає досвід участі в таких акціях? Це досвід примінення вогнепальної зброї, досвід спілкування з людьми, які мають іншу точку зору на те, що робиться в державі. І, ну, як завжди говорили, що там, де ми, там закон, тому ми повинні мати всі навички для того, щоб цей закон встановлювати на тих територіях. Допоки одні захищають, інші рятують. Надзвичайники також не пасли задніх. Проходили задимлені підземелля та рятували потерпілих спалаючих підвалів. 307. А це практичні навчання, як одягти подвійну рятувальну петлю. Виглядає, наче вони зв'язують злочинця. Насправді ж правильно зафіксована мотузка – запорука врятованого життя. Бувають ситуації, де потерпілий знаходиться на п'ятому поверсі, а то й на четвертому. І потрібно його спустити, так як сходова клітина може бути задимлена. І для того, щоб надати швидку медичну допомогу, в'яжеться подвійна рятувальна петля на потерпілому і спускається з 4-го чи 5-го поверха. За підсумками змагань, найспритнішими виявилися рятувальники Вінницької 4-ї пожежної частини. Переможці отримали грамоти та цінні подарунки. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Їздити потягом стало дешевше. З 1 жовтня знижено ціни на квитки в усіх видах вагонів. Незмінною залишилась їх вартість лише в приміських потягах. Ще одне нововведення залізничників. Відтепер від дня подорожі залежатиме вартість квитка. Так, проїзд у четвер та суботу обійдуться на 10% дешевше від базової ціни. А от квитки на п'ятницю та неділю навпаки на 10% дорожче. Наразі це було останнє повідомлення випуску. Далі погода. У мене все.
Хай щастить! У суботу, 4 жовтня, у Вінниці триматиметься переважно сонячна погода. Вітер північно-східний 1-3 метри за секунду. Вночі температура повітря не перевищить 4 градусів тепла, а в день плюс 16.